Добрий день усім! Сьогодні ми відвідаємо сцену амфітеатру, а потім музей польської пісні. Ополе вважають столицею, але не простою, а столицею польської музики. До амфітеатру вхід без квитка, а в сам тематичний музей потрібен квиток, але він безкоштовний. Саме тут в 1963 році провели перший національний музичний фестиваль, який з тих пір відбувається щороку. Це один з найстарших європейських фестивалів і найвідоміше у Польщі свято розважальної музики. Це завдяки ньому Ополе отримало назву столиці польської пісні. Ця виняткова сцена створила десятки артистів та сотні хітів. Це на ній у ритмі найбільш відомих польських пісень з року в рік вже протягом понад півстоліття починається літо. А за сценою недалеко розташована кам'яна вежа, яка є однією з найвизначніших пам'яток цього міста. Я там ще не була, але всі радять її відвідати. Сцену амфітеатру може відвідати кожен бажаючий. Музей-театр розташований біля річки Одра, близько до центру міста, площі Ринок. Гарний осінній краєвид відкривається звідси. А зараз ходімо до самого музею. Одразу при вході нас зустрічають світлодіодні вивіски та навушники, які даються відвідувачам. Навушники з пультом відіграють важливу роль. Ви скоро зрозумієте чому. І за цими шторами найбільш співучий музей Польщі. І нас зустрічають тут оплесками. Сучасний і повністю мультимедійний музей, розташований у легендарному амфітеатрі тисячоліття в Ополі. Експозиція музею представляє історію польської пісні з 20-х років минулого століття. Тут є багато дисплеїв, підходячи до яких та натискаючи на пульті від навушників правильні цифри, можна подивитися фільм, почути історію тощо. І все пов'язано з музикою. Ось, наприклад. Не будемо дивитися до кінця, бо буде занадто довго. Коротко кажучи, там буде пісня та буде розповідатися про неї, про тих, хто її співає, та про їхню історію. А зараз йдемо на рожеве світло. Тут також є музичні будки для запису пісень. У них ви можете вибрати пісню, заспівати та записати її, а результат надсилається на електронну адресу. Тут є все, що потрібно для запису пісні. Але не будемо тут довго затримуватися. На нас чекає дещо навіть цікавіше. Поряд є вбиральня, тож давайте заглянемо. Наче щойно зробили ремонт. Як нова, все дуже чисто. Ну все, ходімо далі. Зараз будемо підніматися на другий поверх. Як на мене, то виглядає як космічний корабель. Любителі відомих опольських фестивалів знайдуть тут детальну інформацію на тему кожного фестивалю та багато справжніх реквізитів і костюмів зірок, які можна віртуально приміряти. І саме тут ми зараз. Тут за допомогою пульта, обираючи правильні цифри, можна вибрати одяг, який хочете оглянути. Всі назви написані. А ось тут приміряти. Ось так. Управління тут є рукою. Як сидить тут на мені чоловічий костюм, мені найбільше подобається. Вау, ще вітерець навіть дує.
А ось тут кімната з музикою. Грає тут переважно дитяча. Є ударна установка, тож можна спробувати себе в музиці. А зараз йдемо повз кімнат, які нагадують, кому кулі, а комусь яйця. Можна зайти всередину, сісти. Так як і з екранами на початку, увівши правильний номер, можна послухати якусь історію, характеристику, культуру або концерт. Таких кімнаток всього 8, 4 з однієї сторони та 4 з іншої. Є диванчики. А ось пульт та навушники, які видаються. За допомогою них кожен може управляти та вибирати свої налаштування. Тут є плакати, альбоми, диски різних виконавців, груп. І ось ми зараз підемо в кімнату з плакатами та інформацією про різні фестивалі Польщі. Як бачите, тут знаходиться достатня кількість плакатів та інформацією про різні фестивалі. Біля кожного є невеличкі таблички з історією та описом про даний фестиваль. Як бачите, їх тут чимало. Знаєте, музей польської пісні в Ополе – то не тільки історія окремих пісенних творів, то розповідь про Польщу через призму пісні та історій, які з нею пов'язані. Dobre, tylko talerz jest trochę za głośny. To jest wynik wysłuchanej w kabinie. Teraz ci nagranie. Таке враження, наче в машині часу перемістилося в майбутнє, і з майбутнього дивлюся на наше минуле. Людей значно побільшало зранку. Тут цікаво не тільки дорослим, але й дітям. А зараз спускаємося на низ. Zaraz pani zobaczy. Widzi pani, przyczaił się. Na pewno znowu walnie. Але зазвичай тут не так багато людей. Також представлені прилади минулого та позаминулого століття, якими ще користувалися наші прапрабабусі та дідусі. На екранах можна повертати, почитати про кожен з них. Дуже цікаво. Nad tą piosenką jest jakiś fakt. To znaczy, to jest Armojnowska, choć nie dośpiewał już nigdy nic aż tak ważnego, jak właśnie ta piosenka. Także ona żąda wyłączności, ta piosenka, prawda? Od wszystkich. Albo ją kochamy, albo nie. W tym utworze jest coś, co każe po latach sięgać do niego. Це дуже пізнавальний та цікавий музей. До речі, також дуже важливий. Адже тут розповідається не тільки про історію музику, а взагалі про історію Польщі.
та й деяких інших країн. Як кажуть, люди, які не знають та не поважають історії, не мають майбутнього. І якраз ми встигли все оглянути, бо щойно автобус привіз дітей для шкільної екскурсії. Вже віддала навушники, та треба йти. Але це ще не все. До речі, тут можна щось придбати за доступною ціною, щоб було щось на згадку про музей та амфітеатр. Ось і білетик, який обійшовся нам безкоштовно. А зараз ми побачимо графіті. Не знаю, як вам, а мені подобається. Цей музей знаходиться поруч з світлодіодним фонтаном. Влітку він наповнюється водою та грає музика. І вже час закінчувати. Дякую всім за увагу, час та перегляд. Побачимося в наступному відео, адже нас чекає дуже багато цікавих та захоплюючих місць. До зустрічі і гарного дня! Upał na Saharze, w Chinach burza się zaczyna, a w Grecji słońce praży, Kiedyś pewien Michał przez dzień cały kichał, więc wieczora przez telefon wezwano doktora. Doktor sprawę zbadał, rzekł: jedyna rada lody z rana i śmietana. słońce niech świeci dla wszystkich dzieci. Gdyby nie dzieci, to by świat